9 жовтня на календарі, на студійному будинку 19 годин і вже одна хвилина, тож триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Шановні телеглядачі, дозвольте ж одразу тоді відрекомендувати людину, яка зараз поруч зі мною, для постійних глядачів. Володимир Перчук знайомий, а це радник генерального директора з технічних питань «Волиньобленерго», а ще... Хочу нагадати, а Володимир – отаман козацько-стрілецького братства. Здравствуйте. Добрий вечір. Ну, ви знаєте, оскільки все-таки ми один із ваших статусів – це отаман козацько-стрілецького братства, тому ну, ми не можемо, просто не маємо права обійти таку тему і таку нагоду, будучи на телебаченні. Свято, яке, мені здається, козаки найбільше вшановували, ну якщо не найбільше, то принаймні одне з таких поважних – це свято Покрови. І ви знаєте, завжди мене цікавило, чому власне на Покрову, от ми говоримо в основному таки, знаєте, асоціація, вже якщо Покрова, значить козаки, значить військові. Чому так історично склалося? Давайте нашим телеглядачам спробуємо розповісти про це. Можливо, хтось не знає так само, як і я. Ну, в першу чергу, це пов'язано з тим, що козаків останні, скажімо, там 200 років інтенсивно пов'язують з християнством, як поборників православної віри. Це перше питання. Друге, все-таки і козаки тих часів, уже, скажімо, 700-800-х років, дійсно рахували Покрову Пресвятої Богородиці своєю покровителькою. І тому прив'язалося свято Покрови Пресвятої Богородиці до свята як День козацтва, тому що все-таки українці, як би їх не гнобили, але пам'ятали, що козаки були захисниками, єдиними захисниками України, української мови, віри, держави як такої протягом багатьох років, незважаючи на те, чи була Україна як держава така, чи вона була під гнітом тої самої Росії. Тому, а останнім часом, я рахую, дуже правильно зробили, що поєднали День українського козацтва з Днем захисника, поки що Днем захисника вітчизни. Я очікую все-таки, що це буде День української армії теж. Тому що той день, який призначений, він такий ну, номінальний, він в пересічного українця ні з чим не пов'язаний. Абсолютно. І тому свято таке номінальне, мабуть, тільки для тих, хто безпосередньо служить в армії. А для пересічного українця, тим більше патріота, звичайно, це Покрова. І тому я вітаю всіх українців, свідомих українців, патріотів своєї держави, в першу чергу, яким зараз доволі непросто, з наступаючим святом, дай Боже всім сили і натхнення, твердості, наполегливості в своїх діях. І давайте пам'ятати, що держава сама нічого не з'являється. І значною мірою наші проблеми сьогодення пов'язані з нашою пасивністю, починаючи з 1991 року, коли ми зненацька отримали незалежність. І тільки рахую, що після 2014 року, після Другого Майдану і з початком російської агресії, Україна прокинулася. Жаль, трошечки запізно. Мається на увазі, якби б ми з 91-го року адекватно себе повели, то, мабуть, би 14-го року не було б. Було б набагато простіше. Ну, але... Тому
Всім гарного свята. Прогноз обіцяє адекватну погоду, плюс 20, сонечко і так далі. Тому не варто сидіти вдома. Картоплю вже всі викопали. У когось там ще бурячки, морква залишилася. Але тому вона почекає, що вона не боїться ні приморозків, нічого. В землі можна буде комфортно. Можна адекватно відзначити свято, вийти, на людей подивитися, себе показати і так далі. Ну, зазвичай на Покрову завжди якось так трапляється. Ну, за моєю пам'яті завжди хороша погода була. Ну, всяк, ну, здебільшого так. Але бувало всяке, бувало і вже приморозки конкретні, ну, позавчора приморозок могло бути. Але поки має все бути добре, якщо міряти прогнозу. Ну і що ж, от заговорили за прогноз, тому останні кілька днів, крайні, точніше, температурка трошки у нас впала, а опалення в нас ще не вимкнули. Тому всі, хто тільки міг, навіть сам бачив, як з супермаркетів електроніки люди такі, ну от, через одного йдуть там з калориферами різними. Почали в розетки вимикати все, що тільки може гріти повітря. Відповідно, навантаження на електромережу зросло. Але, можливо, не зросло. Це уже вам видніше в Волиньобленерго. Як взагалі з настанням от саме холодної пори року зростає споживання електроенергії у волинян? Ну, однозначно, ми міряємо, якщо так загалом брати, то зрозуміло, ми ще не живемо в Америці, де літній максимум електроспоживання через велику кількість кондиціонерів, а все-таки зимовий, через те, що ми в середньому північніше знаходимося, ніж та сама Сполучені Штати і тому подібне. Однозначно, ріст навантаження зараз є. Але ну, тут ви сказали дуже таку цікаву фразу – гріти повітря. Гріти повітря якраз не обов'язково. Краще це не раціонально і не економічно. Люди, які купують звичайні старомодні, скажімо так, обігрівачі, які дійсно обігрівають повітря, то тратять електроенергію здебільшого дійсно на повітря. А зараз, якщо ми говоримо, що все-таки треба обігріватися, особливо коли в хаті малі діти і приречені тримати якусь адекватну температуру, то набагато правильніше обігрівачі, які працюють здебільшого в інфрачервоному спектрі випромінення, тобто УФО і же з ними. Зараз просто звичайних дуже багато є обігрівачів, які фактично там відсотків 80 дають в інфрачервоному спектрі, тобто вони нагрівають не повітря, а інфрачервона хвиля тепла, вона проходить через повітря і нагріває навколишні предмети. Навколишні предмети створюють вторинне випромінення, тоді ефект в приміщенні набагато цікавіший. Тобто коефіцієнт корисної дії від того буде набагато більший. Це одне. Що стосується обігрівачів, скажімо так, принципової проблеми на сьогоднішній день ще не було, бо ще й не було великих там холодів, незважаючи на те, що опалення не включене. Але скарги від споживачів на відсутність електроенергії, ну, в першу чергу, нам, ну, скажімо, цікаво, чи коли відключаємо, ми говоримо про обігрів і говоримо про те, що буває, коли одна квартира відключилася, друга квартира не відключилася. Найбільш болючий для українця варіант, коли в сусіда світло є, а в мене світла немає. Бо коли ні в кого немає, всі рівні, всі спокійні і всі виважені, все нормально. Ну, якщо в сусіда є, а в мене немає, все. Тут вмри, але видай електроенергію. А буває саме, як от в таких випадках буває ситуація, коли сусід або гріється чимось адекватнішим, про що я тільки що розказував, от, або він не такий вибагливий до високої температури, і в нього не відключилося, а тут відключилося. Тобто є, ну, відповідно, будь-яка квартира,
Ми говоримо поки що, в першу чергу, про багатоквартирні будинки, тому що в індивідуальних будинках там картина зовсім інша. По-перше, там, як правило, індивідуальне опалення, і в них таких проблем немає, хочеш, мусиш мати щось, тобто, чи то твердопаливний котел, чи той самий там електричний, відповідно, з відповідними дозволами, чи газовий, чи на рідкому паливі, і грієшся. В квартирах такої можливості немає, там і важче. Пережитки соціалізму в нас все-таки сказуються. Чому пережитки соціалізму? Тому що мій знайомий живе в Америці і каже, там до хати підходить тільки електроенергія, оптоволокно з комунікаціями і вода, каналізація. Ніякого газу теоретично до будинків, мається на увазі багатоквартирних, не підходить. Тобто весь електрообігрів, але різних категорій. Тобто є мінімальне, це десь порядка плюс 15. Хочеш більше, будь ласка, плати більше, і ти маєш там комфортних 18-20, скільки ти закажеш. Тобто, ну, все-таки в розвиненому світі рахується газ все-таки доволі небезпечною штукою, і електроенергія набагато безпечнішою в частині вибухобезпеки, в першу чергу. Тому світ давно вже перейшов на електроенергію, ну, раніше за нас, скажімо так. Тепер, що стосується калориферів і відключень. Кожна квартира, кожний будинок має свою дозволену потужність згідно договору на електропостачання. Ну, ви для мене Америку щойно відкрили. Ну, ви просто щаслива людина, що ви не знаєте, скільки у вас кіловат. А більшість волинян вже знають свої кіловати, вони їх рахують. Хто може вже торгує і так далі. Це вже бізнес, тому що з 13-го року введення правила приєднання електроустановок до електричних мереж, де за кожний кіловат приєднаної потужності платяться відповідні кошти. Ну, порядка, скажімо так, 1000 гривень за кіловат. Тому є вже не скільки фізичні, скільки юридичні особи, які тими кіловатами приторговують, якщо вони мали там з радянських часів певний запас. Є така тема. Ну, але для пересічного, знову ж таки, українця це не питання. І, ну, скажімо так, в квартирах, як правило, це 90 з хвостиком відсотків, що якщо світло гасне від, ну, по-перше, скільки ви включили? Як правило, на квартирі стоїть 16 або 25-амперний автомат, як правило. 25-амперний автомат – це приблизно 5 кВт навантаження. Ну і рахуйте, що ви одночасно навключали. Тобто, якщо ви включили, скажімо так, ну, адже зараз електропраска, вибачте, 2 кВт тягне, чайник півтора і тому подібні речі. Якщо ще духовку включили. І холодильник чи гарчинник? Ну, холодильник це нуль. Це нуль без палички, 200-300 ватт. Ага. Телевізори теж, там комп'ютери теж нічого не беруть. Вони, грубо кажучи, порівняно з тими, що я назвав електроприймачами. То набрати отих умовних там 5, навіть там 6-7 кВт не так уже й складно. То от в таких випадках може бути ситуація. Тобто люди повинні елементарно знати, що поки ви працюєте на кухні, щось там варите, шкварите, чайник працює, дружина праскою працює, краще калорифер не вмикати. А коли вже ситуація заспокоїлася, остався телевізор, холодильник, комп'ютер, вже можна спокійно включити, ризик мінімальний. Ну, це просто як порада, тобто, що буде більш рівномірне навантаження, буде більш спокійна ситуація. Ми ж розуміємо ще, що споживання чисто, скажімо, загальний графік споживання Волинської області добовий, він має вигляд двогорбого верблюда. Тобто зранку люди встають і там ще сонними очима десь там щось тихенько включають і споживання зовсім невеличке. Потім люди все-таки виходять, як правило, на роботу, у нас є або починають щось там вдома, стрічкові пилорами, сварки і так далі. І споживання росте. Це приблизно 10-та година ранку. Потім ближче до обіду народ проголодався, він починає думати про їжу, а не про роботу, відповідно, навантаження падає. І коли він приходить додому, от тоді він вже включає все.
І, відповідно, навантаження максимальне в нас ще зараз порядка 20-ї години. От десь, от ми зараз в максимумі знаходимося. Поки люди там поготують, поперуть, хто має з таймером, вже зараз почали ставити, а багато, до речі, лучан перейшли на двохзонний облік, а двохзонний облік з 23-ї години до 7-ї ранку дає 0,5 коефіцієнт, тобі ж на 50% дешевша електроенергія, то зараз пральна машина автомат, а такий тільки лінивий немає зараз пральної машинки автомат, то можна прати після 11-ї години вечора, це буде дещо дешевше і з меншим ризиком для того самого відключення електроенергії через те, що ви включили якісь там ще калорифери. Тепер я розумію, що я інколи по ночам чую десь в під'їзді, поверхом вище працює пралка. Це люди економлять, і це абсолютно адекватно, це правильно, поставили таймер після 11-ї години, він включився і працює. Ну, інше питання, що при нашій звукоізоляції чують навіть в сусідніх будинках, що десь там працює пральна машинка. А ще якщо вона не відрегульована, не відбалансована, і коли йде режим віджиму, то там стіни трясуться і картини стін падають. Ну, це вже інше питання. Це вже ми про це будемо так умовчувати. Це вже питання кожного власника, наскільки адекватна в нього техніка і наскільки вона відлагоджена. Дуже багато від цього залежить, від скрупульозності, педантичності хазяїна, чого нам загалом-то не вистачає. Угу. Ми ще такі більш вальяжні. Ще до Європи ми ще не докотилися. Хоча переїжджаємо кордон і зразу стаємо європейцями. В моменті. Всі починаємо прив'язуватися, включати світло. Там, і так далі, і так далі, і так далі. Все нормально, ніяких питань немає. Тобто, бо розуміємо, що тут заважає це робити? На російській мові, перепрошую, не відвертімось наказання. Mm-hmm. Тобто, вони зрозуміють, що ніякому поліцейському там за непов'язаність давати взятку дуже ризикована тема. Ну, тому, якщо захочемо, ми можемо. Тут не питання. От. Ну, приблизно. Приблизно так. Ну, от, власне, коли починаємо, от приходимо додому, ну, не виходить так, що жінка з праскою і тут не вімкни ще щось, наприклад, ту ж саму пралку чи ще щось. Ну, от, хлопнуло, відключився сусід. А як взагалі зараз на гарячу лінію телефонують люди? Звичайно, є. Є дзвінки, саме з... Я цікавився перед передачею в нашому кол-центрі, чи є дзвінки. Мене цікавили більше дзвінки з окремих квартир, багатоквартирних будинків, ну, як продовження тої теми, про яку я говорив. То є дзвіночки лучан, що в мене є, сусіда нема, і так далі, і тому подібне. Дивіться, є ще один момент, який варто, ну, скажімо, пам'ятати. Коли... оцей автоматичний вимикач прохлопає, тобі ж повідключається певну кількість разів, а особливо, якщо він старий, то там вже підгоріли контакти, є така тема. Це. І він тоді буде відключатися навіть від комп'ютера, не то, що від холодильника чи чогось іншого. Тобто є така тема, яку треба. Тобто якщо ви бачите, що споживання, раніше той автомат не відключався, а зараз при найменшому чуть тільки додали, і він вже робить хлоп, значить, ймовірність, що там підгоріли контакти, дуже висока. І рекомендую купувати все-таки дорогі, якісні імпортні автомати. Як би мені не хотілося рекомендувати українського виробника, на жаль, поки що з цим не склалося. І все-таки кращі автомати те саме Siemens, IBB, Schneider. Найбільш такі поширені цирки, якого поставивши, маєш бути, ну, тільки відповідно, знову ж таки, номінального струму, тобто треба знати параметри, які потрібно брати. Можна, скажімо, там, для широкого загалу, в першу чергу, це номінальний струм. Якщо стоїть у вас в поверховому щитку там 25-амперний автомат, то треба брати такий самий 25-амперний автомат, і він буде, скажімо, служити
набагато довше, ніж якісь там ієк і тому подібні речі. Тобто, ну, не низькопробний китаєць, і так далі. Тобто, не купуйте на базарах, краще купувати в адекватному магазині, в електротоварах, відповідно з гарантією і тому подібними речами. І кажу, знову ж таки, брендових фірм це при там, яких, скажімо, там 150-200 гривень, але ви будете мати мирі спокій певний період, поки, ну, скажімо так, рік, два, три, п'ять, ну, в залежності від вашого злоусердя, ну, використання електроенергії. І от, ну, от, буває, що відмикається там одна квартира, буває, що кілька квартир. То от, власне, от ви дзвонили, цікавились, скільки приблизно щодня ми можемо казати? Ні, я статистикою, якщо чесно, не займався. Ну, її треба вибирати. Надто пізно мене поставили в детальні сьогоднішні теми. Тобто я не знав, чого я йду сюди. Без проблем. Тому без я не маю статистики, але те, що такі вимкнення є, і в такому випадку обленерго не допоможе, бо це треба звертатися до обслуговуючої, в першу чергу, організації, тобі ж той самий ЖЕК і вже з ними. Тобто зараз практично в кожному будинку є обслуговуюча організація, чи то ЖЕК, чи то ОСББ, яке там наймає відповідну структуру, і так. То вже питання, але люди повинні знати, хто в нас в будинку відповідає за електроенергію, за електропроводку і тому подібні речі. Той період, коли все було радянське і було нашим, а тобі ж рівнозначно нічиїм, він потихеньку закінчується, і відповідно нам треба вже знати, хто, кому, за що і скільки ми платимо, що ми з того маємо, які якість тої чи іншої послуги. Тому що, да, ну, є, що є, то є, коли у нас вимикається світло, люди в обленерго телефонують, значить, так, в мене тут немає світла, я на вас і в суд подам, і куди завгодно, от давайте мені вертає світло. Ну, от, знову ж таки, через незнання, хто ж вирішує ті чи інші питання. А давайте вийдемо, можливо, трішечки за межі міста. Наразі, що відбувається в районах, в селах, в менших населених пунктах, чи там трапляються аварійні вимкнення? Чи... На жаль, так. Да. На жаль, так є. І, скажімо так, немало. Відносно є традиційна тема, це дві частини теми, чому відключається електроенергія загалом споживачів, ну, скажімо, не в квартирі, а загалом там шматок населеного пункту, якщо ми говоримо. Дві теми. Це перше, це стан самих мереж, які є, ну, далеко не найкращими. Зараз не хочу волинян, лучан розказувати, які ми міцні, сильні і так далі. Є в нас ряд проблем, і в тому числі, мабуть, найголовніша проблема – це наші мережі 0,4 кВт, яких більше 3000 кілометрів – чисте радянське дерево. Тобто лінії вже, які ще з Радянського Союзу побудовані на дерев'яних опорах, і наші таких 3000 кілометрів, відповідно, вони даються себе в знаки при адекватних вітрах і тому подібні речі. Це одна частина. Я не хочу, ну, скажімо, казати, що це не наша вина. Ну, якась, може, не стільки наша чи не наша вина, загалом, ну, держави, і наша в тому числі, тому що фінансування енергетики, які є, ну, практично інших комунальних напрямків, що тих самих облгазів, там в них так само не дуже, тільки те, що воно в них, може, якщо дірочка в газопроводі, то вона не стільки помітна кожному споживачеві. А дірочка в кабелі зразу стає помітною, бо відключається електроенергія повністю. Відповідно, вона більш болюча, виходить, тема. То є така проблема, і ми як можемо її стараємося залатати. Ну, є певні там такі, скажімо, намітки держави, що, можливо, ну, є така тема стимулюючи тарифоутворення, де передбачається певне збільшення фінансування на тих самих мережах.
Ну, поки про нього тільки вже 4 роки говорять і ще не ввели, тому можемо надіятися на це. Можливо, щось буде краще. Хочу в це вірити. І друга частина – це все-таки погодні умови. В першу чергу це дерева з листячком. Тому що взимку дерева без листячка, а літку з листячком. І це принципова різниця. То дерево з листячком, по-перше, легко обриває гілку разом з листячком, і та гілка летить при хорошому пориві вітра там на 10, 15, 20 метрів і падає на проводи, обриває або просто коротить між собою їх. От, перше. Ну і дерева віддати належне. Хоча як там, є дві теми. Перше, дуже багато було аварійних дерев в охоронних межах, це населені пункти. Старі тополі, лучани, волиняни їх добре знають. Віддати належне, останніх років 5-7 інтенсивно знімаються такі великі дерева. Тобто тих, таких проблем, таких хронічних, стає менше. Нові тополі ще не посаджені або не підросли, тому ну, в тому напрямку в нас є позитивна тенденція, що менше таких ризикованих місць. От. Але все одно залишаються горіхи, каштани і тому подібні речі, які від берези ті ж самі відриває, береза дуже легко відриває гілку при вітрі від дерева і летить, і тому подібні речі. Тому влітку при вітрах відносно велика кількість пошкоджень через саме через гілки. І хоча ми і стараємося чистити, і тому подібні речі, але ну, є, має місце бути. Ну, зразу хочу оговорити один момент, що ну, згідно чинного законодавства, це якоюсь мірою я себе, може, захищаю, може, просто посвідчую, що згідно чинного законодавства електроенергія має споживача з'явитися не пізніше, ніж через 24 години після її перерви. Тобто, якщо в будинку немає світла, умовно кажучи, там 2, 3, 5 годин, то чинним законодавством такі речі допускаються. Ну, це треба просто знати. І якщо, ну, друга частина медалі, що комусь хочеться мати особливо надійне, безперебійне електропостачання, то в такому випадку це вже споживачі не третьої, а другої категорії, мають два джерела живлення і тому подібні речі. Ну, для волинян побутові мережі практично дуже рідко мають, якщо ми говоримо про безпосередньо лінії по населених пунктах, не багатоквартирні будинки. До багатоквартирних будинків, як правило, особливо сучасних, йде два кабелі, тобто два окремих живлення, там є можливість перейти з одного на інше, якщо це не п'яний екскаватор, чи хапанув обидва. Буває і таке, тому тут вже варіантів немає і доводиться той кабель латати. От, то тут надійність дещо вища. А по вулиці, якщо ми говоримо про населений пункт сільського або котечного типу, то це, як правило, радіальна мережа з відгалуженнями до будинків і там, ну, при відповідних пошкодженнях, поки той провід не відновлять, світла в людини не буде. Дуже багато волинян зараз мають вдома відповідні генератори, які включають в разі відсутності електроенергії. Повинні, панове, знати тільки одне, що не забувайте про безпеку, коли ви користуєтеся генератором. Генератор, якщо ви не від'єднаєтеся від мережі і включите його в мережу, то він може електрика на сусідній опорі або через 5-6 опор таки вбити. Людина, яка приїде вал ремонтувати електроенергію, може загинути через включений генератор, якщо ви подасте зустрічну мережу, так, зустрічну напругу, ми так це називаємо. Тобто, як правило, напруга йде з мережі в хату. А якщо з хати в мережу, то це зустрічна напруга. Ну, це наш такий, скажімо, термін. То бували випадки. Були у нас такі випадки? Так. Да. Не на Волині, слава Богу, але на Україні були, я пам'ятаю, таких, мабуть, 5 випадків
Правда, вони були трошки раніше. Це останніх два роки я не пам'ятаю такого випадку. А були от АТС і тому подібні речі. Коли їх не так було багато, і ними, видимо, не вміли по-адекватному користуватися, то бували випадки. Я відповідально заявляю, були випадки гибелі електромонтерів на лініях через подачу напруги від генератора. Ну що ж, ми таку, знаєте, взяли тему. Я пропоную зробити невеличку паузу і що ж, давайте, як кажуть, осінь, золота пора, пора фруктів, овочів, яких ми зимою шукаємо, купуємо за величезні ціни. Хоча і осінню доводиться яблука купляти, не знаю, таке відчуття, що по ціні, не знаю, якогось хорошого м'яса. Зробимо невеличку паузу і потім повернемося ще в цю студію, поговоримо про правила безпеки, техніку безпеки і відключення, як, можливо, поради, як зекономити на електроенергії, тому що не дешево це річ. Ну що ж, але це поговоримо вже за буквально якісь хвилин 10. Що ж, а у нас триває ефір із Володимиром Перчуком, радником генерального директора з технічних питань Волиньобленерго. І сьогодні говоримо про електроенергію, про те, як не перевантажувати мережі, що найчастіше стає причиною вимкнення, тобто цих одних гараздів, які викликають обурення у людей і тому подібне. Володимире, от ми говорили про автомати, які захищають електромережу користувачів, які вимикаються, коли там, ну, за певних обставин, так, технічно не буде, може, вдаватися в технологічні процеси ці всі. Нібито і стоїть хороший цей от автомат. Але все рівно починає щось вибивати його, і яка може бути причина? Іншою причиною цього може бути, все-таки, скажімо так, мала потужність, дозволена потужність, відповідно, якщо ми говоримо про старі будинки, які розраховувалися за рахунку 1,5 кВт на одну квартиру, то, відповідно, 1,5 кВт – це 7-8 амперів, і, відповідно, 10-амперний автомат на вводі може потенційно стояти. Тоді це було нормально. Тоді були праски там 200-300 Вт. В хаті, крім телевізора, в деякій хаті там і 4 лампочок нічого більше не було, тому їх абсолютно адекватно хватало. Тепер тих 1,5 кВт може просто не вистачати. Не настільки це масова проблема, але вона існує. І в таких випадках, знову ж таки, ми говоримо про багатоквартирні будинки. Індивідуально, чуть-чуть скажу про індивідуальні. Якщо в індивідуальному будинку отака картина, коли є адекватний автомат, і ви розумієте, у вас там, як правило, є договір, і там 1,5 кВт стоїть дозволена потужність, то вам простіше набагато, ви йдете відповідно філії Волиньобленерго по місцю проживання, платите відповідні кошти, вам додають кіловати, міняють той автомат, скажімо, 10-амперний на 25-амперний, і ті ваші проблеми закінчуються. Тобто в приватній забудові ця проблема вирішується набагато простіше. Якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, то проблеми тут і, скажімо, є така проблема з малими потужностями і малими комутаційними апаратами, тобто малострумними, то офіційно тема тільки одна – це збільшувати потужність на об'єкт архітектури, це так тепер називається, тобто на будинок. Було, умовно кажучи, там є відповідні коефіцієнти одночасної включення, тобто є схема розрахунків, але питання в одному – додати кіловатів на будинок,
щоб на квартиру було ну, хоча б кіловат 5. Це не треба механічно множити, скажімо, якщо 10 квартир, то це має бути 50 кВт. Там є свої коефіцієнти одночасності включення, ну, розраховується і так далі. Але в такому випадку повинні спрацювати, якщо є така проблема не в одній квартирі, а в багатьох, то все-таки треба звертатися, це довга дорога в дюнах. По-перше, треба вносити зміни в весь будинок, тобто або розробляти, або вносити зміну в існуючу проєктно-кошторисну документацію, де стояли автомати одні і січення проводників, бо там вже не тільки автоматичні вимикачі, там ще ж і проводок має мати відповідне січення, щоб мав можливість підвести до тої чи іншої квартири ту кількість електроенергії. Якщо він на 1,5 кВт, скажімо, хватає, то на 5 кВт вже, як правило, ні. Тобто тут треба робити фактично комплексну реконструкцію електропроводки загальнобудинкових мереж. Не, скажімо так, це відносно рідкісна операція. Здебільшого такі епопеї проходять будинки, бувші гуртожитки, де не було поквартирного обліку, а тепер вони в міру всяких обставин переходять в категорію житла, квартир і так далі, і там треба переробляти. Але якщо є хронічна проблема з малими потужностями, то все-таки треба один раз це зробити і забути на багато років. Тобто ж докупити відповідні кіловати на об'єкт і на кожну квартиру відповідно. Це яким це чином це треба робити, до кого звертатися? Звернутися знову ж таки в ту саму філію обленерго в залежності від місця проживання. Сказати, ну тоді в такому випадку, звичайно, треба йти вже не власнику квартири, а власник квартири має підняти, скажімо, на ноги цілий будинок, і або обслуговуюча організація, або ОСББ, або ЖЕК, ну в залежності знову ж таки від ситуації, має звертатися відповідна структура від імені всього будинку, де збільшувати потужність на цілий об'єкт. Є відповідна процедура, але ми, пане, зразу кажу, що це стосується, ну, скажімо так, щоб ви розуміли, що в разі такому потрібна згода всіх жильців будинку і так далі. Ну, це дуже, в Україні це дуже складно добувається, бо обов'язково хтось захоче виїхати на сусідові. Це у нас нормальна тема, сусід заплатить, а я не буду, а мені і так дадуть. Я і так обійдуся, мені не треба, я цією дорогою не їжджу, я цією сходами не ходжу, я свіжу мобільним телефоном і тому подібними речами. Тобто є така проблема в нас, на жаль. Ну, от, але є. Аналогічна ситуація, яка стосується поквартирного електроопалення. Є в нас, регулярно звертаються споживачі, я хочу зробити всередині квартири електроопалення, відмовитися від газу, від централізованого і так далі, і так далі. Панове, тільки за умови зміни в проєкт всього будинку з відповідною реконструкцією мереж і тому подібними речами. Тобто це ну, не виходить нам в першій квартирі віддати якісь там кіловати, натягнути, а на другій квартирі вже відмовити і сказати, що ти не встиг. І будуть розказувати, скільки, яку взятку дав попередній споживач, а тут щось там вже не так і так далі. Тому зразу кажу, що електрообігрів можна розглядати тільки в розрізі цілого об'єкту. Тому це складна робота, але вона можлива, і особливо там, де відмовилися від централізованого опалення, особливо це невеличкі населені пункти, ну, на такі речі невелика, але такі є частина волонян, які цю одіссею проходять і включаються. Ви знаєте, ну от ще у нас електрика ну, не є в розряді дешевих енергоносіїв, але якось намагаємось економити. Ми самі десь намагаємось економити, маю на увазі споживачі десь.
те вимкнеш, щоб увімкнути щось інше. На рівні держави то в нас є така тенденція, проводяться так звані віолові відключення. Чи взагалі, ну, наскільки це є економне, ну, не знаю, чи варто про це говорити, хоча ми можемо, звичайно. І чи планується у нас щось таке цього року на Волині? Поки таких тенденцій чи підстав для можливих віялових вимкнень, якщо ми говоримо про віялові вимкнення, це такий, ну, народний термін, а є такі, ну, воно має свою наукову назву, графік чергової подачі електроенергії. Тобто, коли не відімкнення, а подача електроенергії. Так, так, є таке. Значить, в даному випадку воно пов'язане в першу чергу, якщо ми говоримо про такий якийсь там період довгий, пов'язаний, був єдиний, це був період 99-2001 року, конкретно пов'язаний з недостатнім кількістю палива на електростанціях, тобто недостатньою генерацією. Угу. На сьогоднішній день такої проблеми принципової немає, я не буду вникати чи розказувати про всі нюанси, яким чином енергосистема України там старається вийти із цієї ситуації. Але підстави до цього не бачу. Ну, теоретично можна розглядати, можливо, може статися таке там якийсь там один день, два, якщо в разі системної такої об'ємної аварії. Угу. Тобто десь випадає не просто одна електростанція, а дві. Ну, тоді вже можна, таке теоретично можливо. А поки і запаси палива на складах адекватні, і, ну, скажімо, як гірший варіант, там газ теж є, якщо на аварійну ситуацію газові блоки. Тобто, поки провіяло вимкнення, я рахую говорити недоречно. І якщо такі графіки будуть вводитися, то обов'язково буде попередня, скажімо, проробка на засобах масової інформації, телебачення і так далі, що да, таке ми можемо. Потенційно таке можливо, але це, ну, дуже мало ймовірна картина. Власне, чому я запитав це? У вас, тому що деякі місцеві видання щодня пишуть там така от рубрика, де завтра не буде світла. І люди автоматично думають, що це от якраз от почалося, оце, знаєте, що було там 17 років тому назад, я пам'ятаю, ще в школі вчився, коли у нас почали практикувати у Луську, відключали по дням окремі мікрорайони, от, і от просто от людей, ну, насторожує от таке от явище. Ні, ну це, як там, те, що ми кожного дня на сайті, і зараз там працюємо з радіо, попереджуємо споживачів про вимкнення, то це ринок електроенергії, відповідно, чинне законодавство, якість надання послуг електроенергії і так далі, де ми маємо споживачів, як правило, якщо це планові вимкнення, а публікуємо ми, як правило, планові вимкнення, то повинні не менше, ніж за 10 днів попередити споживача про те, що в них на тому там періоді, там з 9 по 17 годину, як правило, може не бути такого-то дня електроенергії. Це для того, щоб люди розуміли, що можна, якщо це не якась там невелика приватна структура, там людей не всіх виводити на роботу або не виводити зовсім. Домогосподарки знають, що тоді пиріг, відповідно, в духовці електричні готувати не вийде і тому подібні речі. Ну, в Європі такі речі запроваджені вже давно. Я можу сказати, що років 15 назад в Польщі я бачив на опорах електропередач маленькі оголошення, надруковані, що у вас тоді-то, тоді-то не буде електричної енергії. Тобто працівники електромереж буквально скотчем чіпляють, крім того, що оголошують там по радіо і так далі, чіпляють оголошення для людей, щоб вони знали, що там через певне якогось там дня в них не буде електричної енергії. Є таке, і
це, скажімо, дуже багато людей не знають, чому, наскільки і так далі. То в нас, якщо почали ми для лучан і для Луцького району, ми зараз, якщо створили в Вайбері відповідні групи, це групи на сьогоднішній день поки що одностороннього зв'язку, тобто тільки ми даємо туди інформацію, але це для сільських рад, в першу чергу для юридичних осіб і так далі, де вони в разі відсутності електроенергії, ми на ту чи іншу групу, наш кол-центр розміщає інформацію, що сталося аварійне вимкнення, це в разі імовірності вимкнення більше, ніж на одну годину. То ми розміщаємо інформацію, що на таких-то, таких-то вулицях там протягом 2-3 годин абстрактно не буде електроенергії. Це для того, щоб люди орієнтувалися, в своїх діях і розуміли, що звідки і на що надіятися найближчим часом. Це було побажання самих споживачів, я рахую, це початок. Будемо продовжувати цю тему по всіх районах, тобто, щоб споживачі відповідні мали таку інформацію. І от, власне, ще одне запитання. Ми про техніку безпеки сьогодні говорили в цій студії, але ми говорили про користування газових приладів. Тому я вважаю, що було б доцільно поговорити і за техніку безпеки саме з електроприладами. От в холодну пору, коли ще чи невімкнене опалення, чи того опалення, яке буде подаватися, буде недостатньо. На що б ви, як фахівець, вважали звернути в першу чергу увагу наших телеглядачів? Старе, відоме ще радянське правило – не ставте жучків. Тобто в тих квартирах, будинках, де ще стоять плавки-запобіжники, небажано або, скажімо, ризиковано ставити плавки-запобіжники великих номіналів. Тобто, що згорить все, а запобіжник цілий. Таких варіантів не бажано використовувати, бо це, ви розумієте, це питання пожежобезпеки цілого будинку, приміщення там, і так далі. Це перший момент. Тобто, тримайте, краще хай зайвий раз перегорить запобіжник, і ви будете мати тимчасові проблеми, ніж ви будете мати одну проблему, але такого глобального характеру, де відновлювати цілий будинок або його частину. Друге питання – це саморобні різноманітні електроприлади нагрівального, як правило, характеру. Чому нагрівального? Тому що це висока температура, як правило, люди включили, лягли спати. Це якраз саме підходяща пора, коли опалення не включене і в хаті холодно. Лягли спати, і воно починає там плавитися, горіти, диміти, а людина спить міцно і не чує. Пожеж, ви ж подивіться на статистику, пожеж на Волині дуже висока все-таки від саморобних та нагрівальних приладів. Це ми говоримо про таку, скажімо, небезпеку електроенергії як джерела тепла чи джерела нагрівання. Але ще ж ми знаємо про те, що електроенергія просто вражає безпосередньо, коли людина торкається до оголеного проводу. І 220 вольт – це є небезпечною, конкретно небезпечною пругою. Мабуть, більшість загиблих в світі – це подавляюча, це причому від неймовірні відсотки, це 4 кВт, тобто те саме 220 вольт. Це не значить, що вони небезпечні. Питання в тому, що до цієї напруги мають доступ велика кількість людей. Відповідно, ймовірність такої ситуації, вона висока. Через дуже велику кількість людей. Є елементарні питання, які
скажімо так, просверлити електричний провід під штукатуркою, mm-hmm. теж є. Ну, правда, тут, якщо ми говоримо про сучасну техніку, я маю на увазі побутові прилади, то вони зараз мають подвійну ізоляцію, як правило, те все, що продається в магазинах. І ну, під напругою буде тільки металева частина, а в руках ви, як правило, тримаєте все пластмасове, тому ну, хіба візьметеся голою рукою за той самий патрон в той момент, коли тримає, коли він має контакт з проводом. Тобто, ну, не виключено, але дуже мало ймовірно. І, ну, скажімо, при виконанні елементарних правил безпеки ви будете і в такому випадку мати це. Ну, а якщо ми говоримо про те, що відсутня штепсельна вилка і два голих дюти тикаєш в розетку, то це вже окреме питання, ви розумієте. В першу чергу питання, або ж розетка без кришки, вимикач без кришки і тому подібне. Ну, елементарні речі, які треба... на які треба звертати увагу, вони можуть бути дуже такими проблемними в найнесподіваніший момент, особливо коли ти заходиш в хату і рукою ловиш вимикач, а там кришки немає і попадаєш на провід. От, воно потім буде боляче про це згадувати. Тому такі моменти, от, в першу чергу такого цей. Ну і якщо ж сталося, скажімо, тепер такий, ну, класичний варіант, коли все-таки людина попала під напругу. Якщо це дома, то, як правило, це, ну, 220 вольт, і тут просто категорично не можна людину хапати за тіло, бо попадаєте під напругу. Тут треба брати за одяг, або ж подивитися, яким чином людина попала під напругу, і відключити електроенергію. Всі повинні, дорослі, чи, скажімо, адекватні жильці того чи іншого приміщення повинні знати, де відключається електроенергія від всієї хати, від всієї квартири і тому подібні речі. Тобто буває всяка ситуація, і в такому випадку краще обеструмити всю квартиру на той момент, ніж хапатися рукою за людину і попасти під напругу самому. Є такий момент. Ну і набагато більш небезпечний це питання, коли на вулиці впав провід, і, ну, бували випадки дуже такі, скажімо, трагічні, коли там на одному місці не одна людина попадала під напругу. Особливо це дощ, коли дощ, вітер, людина йде, дивиться тільки під ноги, не дивиться зовсім, а на, поряд на гілках лежить провід, вона до нього буквально там рукою, щокою торкаються і так далі, які хоч варіанти. Тому отут уже питання інше. Обережно треба дивитися, якщо таке сталося, питання, де бачите, що людина впала і є, ну, скажімо, вільний, що це враження електричним струмом. Питання, провід є на тій людині, вона торкається безпосередньо зараз його чи ні? Якщо торкається, не спішіть туди йому допомагати, ви можете бути другим на цьому ж самому місці. Дуже треба знати, краще не підходьте, краще, ну, скажімо так, не знаєте, не лізьте. Ви йому можете не допомогти, а самі можете попасти під напругу і буде у вас та сама проблема. В таких випадках, ну, є загальний момент. Зняти напругу. Яким чином? Це вже по кожному конкретному випадку. Якщо не дощ, якщо суха погода, пам'ятайте одне, що метрів на 4 до тої точки, де торкається провід людина або землі, підходити не варто. Тобто має бути довга суха тичка. Якщо ви одягнете навіть на дотички, скажімо, там не зрозуміло, чи суха це вона, чи не зовсім суха, але звичайні товсті, скажімо так, ХБ рукавиці, вони захищають, але вона має бути все сухим. Ну, це вже питання, допомагати чи не допомагати в такому випадку, це вже особиста позиція тої чи іншої людини, наскільки вона боїться чи не боїться, і наскільки вона, в першу чергу, знає, що може бути і як себе в цій ситуації вести адекватно. Тобто це все-таки дуже ризикована тема, і тут, ну, не треба бути великим, ну, скажімо, гуманістом, краще забезпечити себе і постаратися обезопасити, скажімо так, і не
допустити подальшого, щоб ще хтось, тому що ви побачили, щоб хтось не кинувся на ту ситуацію. Тобто, ну тут, мабуть, допоможе тільки Ютуб, на якому є дуже багато сюжетів, як треба вести себе в таких випадках. Ну, вважаючи дуже обмежений час, то я не буду розказувати там всі нюанси, які тут можуть бути, але просто будьте дуже обережні. І коли ви бачите провід, який лежить на землі, отут пильність має бути, скажімо, в тому, щоб позвонити на той самий кол-центр, і сказати, що там і там лежить провід. Повірте мені, ми на обриви, на інформацію про те, що лежить провід, реагуємо в першу чергу. А тоді вже, якщо немає світла. Якщо маю інформацію про обрив, обов'язково в першу чергу ліквідовується або хоча б вимикається. Бувають, ну скажімо, такі раз на кілька років ситуації, коли дмухнуло дуже серйозно, обривів дуже багато, піднімати все не виходить зразу, то буває таке, що приїхали, відключили, а потім десь там через якийсь час приїхали, вже підняли, зробили. Бо якщо багато обривів, в першу чергу треба забезпечити безпеку населення і їх просто відключити. А тоді вже можна говорити про відновлення електроенергії. Ну що ж, Володимире, дякую вам за вичерпні відповіді, за детальну інформацію. Шановні телеглядачі, маю сподівання, що все почути сьогодні з екранів ваших телевізорів стане вам нагоді, і вам не доведеться осінню чи взимку перед якимись святами парити голову не тим, що поставити на стіл, як гарніше вімкнути якісь гірлянди чи ліхтарики, а тим, як зробити ремонт собі чи сусіду внаслідок того, що перевантажили електропроводку. І ну от трапляються такі ситуації. Що ж, дотримуйтесь елементарних правил безпеки при роботі з електроприладами, які пан Володимир сьогодні вам озвучив. Якщо ви не встигли їх почути, прошу, цей інформаційний випуск буде у нас на сайті, на офіційній сторінці у Facebook, на YouTube-каналі, тому прошу, передивіться і уважно дослухатись до всього сказаного. Володимир Парчук був гостем студії, радник генерального директора з технічних питань Волиньобленерго, і до цього ще й отаман Козацько-Стрілецького братства. Дякую, Володимире. Дякую вам. Всі з наступаючим святом. Всім гарного свята. А ми робимо паузу невеличку в нашому ефірі, і потім у нас ще буде інформаційний випуск.